Майже півсотні генераторів та 5 тонн пального передали від Хмельниччини жителям Харківської області. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін під час робочої поїздки на Харківщину. Я дякую громадам, дякую усім небайдужим, хто долучився до збору, адже ворог зруйнував частково енергоінфраструктуру в Харківській області. Продовжуємо збір і вже невдовзі передамо додатково генератори, додатково пауербанки, додатково необхідні прилади для енергозабезпечення. Начальник Харківської УВА Олег Синігубов розповів про потребу в допомозі. За його словами, жителі громад Харківщини у період повного блекауту були кілька днів без електроенергії. Дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає більше мільйона людей і по нашій території. На нашій області, можна сказати, побратими, які знаходяться на західній частині нашої держави, які і спочатку 22-го року і приймали наших переселенців, і надавали нам гуманітарну допомогу. Ну і наразі, коли ми так вимушені посилювати і фактично тримати енергетичний фронт, вони нам дійсно допомагають.